Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 14 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 64 тисяч 300 осіб ліквідовано, танків 2521 одиниця, бойових броньованих машин 5172, артилерійських систем 1 тисяча РСЗВ, 362, засобів ППО 186. Літаків 268, гелікоптерів 240, автомобільної техніки та автоцистерн 3944, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1199, крилатих ракет 316, спеціальної техніки 142 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках.